Чи чули ви коли-небудь про футбол у спідницях? Якщо ні, приєднуйтесь до нас. І у вас буде шанс дізнатися про захід, який відбувся 20 серпня у парку Джері Монреалі з метою відзначити День Незалежності України та збору коштів для допомоги українцям. Таня Сорока не тільки організаторка події, а ще й воротарка сьогоднішніх футбольних матчів. Таня, скажи, будь ласка, як виникла така ідея? Слухайте, ідея виникла після 24 лютого, як зібрати гроші для того, щоб допомогти Україні, українцям. І в даному разі ми збираємо на медичний евакуаційний автомобіль. І ми вирішили, що можна придумати для того, щоб прийшли люди, щоб були зацікавлені, щоб вони трошки мали фан, трошки задоволення і взяли участь у цьому зборі. Так і придумали футбол у спідничках. А товариство «Зустріч» до Дня Незалежності України організувало тут пікнік для тих, хто хотів би познайомитися, поспілкуватися, а також долучитися до збору коштів. Представниця товариства «Зустріч» Оксана Кононенко вважає, що світові потрібно нагадувати про ситуацію в Україні. Оксана, розкажіть, будь ласка, про важливість заходу сьогоднішнього. Абсолютно. Ми не маємо права замовчувати, ми не маємо права забути. Тому що наші хлопці, які на передових, вони так само втомлені, але вони борються за нашу свободу. Слава Богу, у нас немає сирен, тому ми повинні говорити, поговорити публічно, організовувати будь-які події. І, звичайно, кожна подія, яка організовується, повинна мати мету збирати гроші на підтримку нашої армії, можливо, на підтримку госпіталей, на будь-яку іншу підтримку, але на підтримку України. Куди і як передаватимуться кошти? Ми співпрацюємо з Комітетом допомоги Україні, який вже на протязі багатьох-багатьох років займається допомогою Україні. Цей проєкт буде, ми підбираємо гроші на медвак, машину. У війні, але у нас прийдешній День Незалежності, і ми мусимо це відзначити. Можливо, не стільки святкувати, стільки відзначити. Тому сьогодні я намагаюся посміхатись, намагаюся новоприбулим людям так само дати капку своєї позитивної енергії, розділити це дійство з ними, цю чудову ініціативу, яку ми з дівчатами сьогодні реалізуємо. Тому всі разом, як можемо, кожен на своєму місці, до перемоги. Для мене особисто це можливість зустрітися з друзями, в черговий раз підтримати один одного. І як завжди при таких українських заходах в ці часи, я завжди питаюся, кому і куди давати гроші. Тому що українці зараз намагаються допомагати, в першу чергу українцям в Україні і допомагати війську. Ось так монреальські українці відзначили День Незалежності України. Спонсорами події були Українська каса Дежарда і Театр Стожари. З вами була Наталя Федосєєва в програмі «Українська хвиля».